Йогурт Мацуні і фірмова сметана, масло, кефіри і сири. Грузинські підприємці пригощають подолян оригінальними продуктами, виготовленими за спеціальними технологіями. Урочистому виходу на ринок Хмельниччини передувала півторарічна наполеглива робота. Саме стільки часу та декілька сотень тисяч доларів знадобилося, аби відродити кисломолочне виробництво у Ружичній. Там було поставлено нове обладнання, нові технологічні лінії, абсолютно замінена підлога, стіни і стеля, також замінені каналізації, всі комунікації, скажімо так, від прийомки молока до готового продукту, це було відновлено. І в результаті цього ми отримали новий абсолютно завод з новим абсолютно продуктом. Завод у Ружичній отримав друге дихання, і спочатку його грузинські власники планували виготовляти тут лише сировину для основного виробництва, тобто розширити сировинну базу за рахунок українського товаровиробника, а продукцію експортувати до Грузії. Ми подивилися, чому б не спробувати вже, як я так зробив з класичним мінізавод, щоб основну продукцію, те, що ми випускаємо в Грузію, кисломолочну, випустити і покрити там кілька областей Західної України. Так ми зробили і подивимося, що з цього вийде. Продукція у нас якісна, ми орієнтуємося тільки на якість. 15 років успішної діяльності в Грузії і завод Кобилетурі – один із лідерів тамтешнього молочного ринку. Тепер багаторічна співпраця з українськими товаровиробниками переросла у нову якість. Грузинські продукти нарешті на столах у подолян. Інвестори запевняють, продукція Кобилетурі виготовляється за нетрадиційною для України технологією. І вся вона натуральна та якісна. Далі слово за подільським споживачем. Це абсолютно нова лінія смаків, абсолютно нова лінія виробництва, яка сьогодні поєднує українські, грузинські традиції в кращому їх уподобанні. Мені здається, що нам сьогодні потрібно більше і більше підприємств, які конкурентно спроможні і можуть виводити свою продукцію на зовнішні ринки. Саме таким підприємством є підприємство «Кобилетурі». Відроджений молокозавод – це і нові робочі місця, і, звісно, співпраця з виробниками молочної сировини. Іноземні партнери вже співпрацюють із багатьма сільськими господарствами краю, а у майбутньому планують інвестувати в них. Ми будемо, мабуть, вкладати, що інвестувати, значить, в сфері сільського господарства, щоб отримати якісне молоко, тому що молоко фермерское на Украине – это высшего качества, ничего не скажешь. А что касается населенческого молока – это проблемное молоко. Отже, грузинська молочна продукція вже на ринках Хмельниччини. Тепер виробники чекають на схвальну оцінку споживачів. Ми дуже надіємося, що наша робота, яка вложена в наші душі, наші серця, які вложені в нашу продукцію, наші емоції позитивні, буде гідно зустріне і оцінене нашими споживачами. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.